Сучасне діагностичне обладнання вартістю 885 тисяч доларів уряд Японії передав українській національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Воно дозволить з високою точністю і оперативністю робити необхідні тести маленьким пацієнтам із шлунково-кишковими захворюваннями. Також за допомогою цієї медтехніки оперативно роблять імуногістохімічні дослідження. Це важливо для визначення видів пухлин і подальшого лікування патологій. Обладнання уводили в експлуатацію поетапно. Із травня за його допомогою обстежили понад 20 тисяч маленьких пацієнтів. Для нашої лікарні різне ендоскопічне обладнання – це бронхоскопи, колоноскопи, гастроскопи, різні інструментарії під нього. І ця сума досить велика, вона складає 24,6 мільйона гривень. Тому це дуже для нас така велика допомога. Сьогодні працює так звана програма «Восьмий грант». Вона передбачає виділення 5 мільйонів доларів урядом Японії для 7 медичних установ України. На ці гроші можна придбати найсучасніше обладнання для лікарень. Одна з них – «Охматдит».